Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Кишкові інфекційні захворювання на Миколаївщині, правила зберігання їжі на ринках під час спеки та погодинних відключень, та робота рибоохоронного патруля по акваторії Березанського лиману. Я Богдана Будулуца. Подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». На Миколаївщині у 2024 році за 6 місяців зареєстровано 946 випадків кишкових інфекційних захворювань. Це на 19% більше порівняно з аналогічним періодом 2023-го. Про це кореспондентам Суспільного повідомили у державній установі Миколаївський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Мама шестирічного Кирила Ганна говорить, правила гігієни знають і дотримуються їх. Підозрює, що потрапили до інфекційного відділення однієї з дитячих лікарень Миколаєва через водопровідну воду. Ми так думаємо, що це за того, що зараз спекотно, світло вимикається, йому жарко. І ми це постійно його купаємо, в ванну набираємо йому водичку, він там купається, але у нас вода така технічна. Тобто він мог наковтатися води. Цього року, каже лікар-інфекціоніст Ірина Чумак, зафіксовані випадки сальмонельозу, ешерихіозу, ботулізму. Уникнути цих інфекцій можна, дотримуючись правил гігієни. Всі кишкові інфекції – це інфекції супроводжуються, перше – високою лихоманкою, друге – інтоксикацією, блювотою, діареєю і іншими розладами кишківника. Саме головне, щоб всі батьки і всі люди, можуть і дорослі ж теж хворіти, щоб вони розуміли, що як щось починає вже блювота чи якась діарея, і щоб вони не починали самолікування, а приходили і лікувалися чи спостерігалися у сімейних своїх лікарів. Інакше, каже Ірина Чумак, хворі все одно потрапляють до лікарні, але у більш важкому стані. У літній період особливі зони ризику – місця масового відпочинку, у першу чергу пляжі. У Миколаєві 2024 року немає офіційних місць для купання. Про це 29 травня кореспондентам Суспільного говорив перший заступник міського голови Віталій Луков. Але місцеві жителі приходять до води і купаються. У нас дуже багато було випадків, коли мама казала, ми були на річці, купалися, воду дитині 3 рочки, вони купалися, потім ще їли якісь там креветки якісь купили. Оце дуже-дуже небезпечно. Це неможливо робити взагалі. Обов'язково з дітьми маленькими. Тетяна з 8-річним сином Михайлом прийшли на берег річки у мікрорайоні Намив. Якщо їсти тільки з торбинкою, щоб не руками, а в торбинці, тако, отако. Отако. Добре. А якщо, звісно, таке саме основне, якби пам'ятаємо, знаємо. Руки миємо і все. А тут, як на пляжі вийшли собі, ми відпочиваємо. Ну, якщо що, то, звісно, притримуємось. У Миколаївському обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України кореспондентам Суспільного повідомили, що у пробах, взятих з 15 по 21 липня в акваторіях міських пляжів Миколаєва, зафіксоване перевищення нормативного рівня лактопозитивної кишкової палички. На пляжі Стрілка – удвічі, на пляжі Чайка та у рекреаційній зоні Намив – у 4,8 разу. Також центр наводить статистику щодо кількості випадків кишкових інфекційних захворювань. За 6 місяців 2024 року по області їх зареєстровано 946. За перше півріччя 2023-го було 765. Серед них у дітей цього року 611 випадків. У Миколаєві продавці на ринку розповідають, товар страждає через спеку та планові відключення. Кореспонденти Суспільного дізнавалися про лайфхаки реалізаторів зі зберігання продукції та думку експерта стосовно безпеки використання подібних методів. Продавчиня Тетяна розповідає, продукції через спеку стало менше. Зараз жара, корови погано доїться, молока мало. Так що ми якось справляємося. Трошки заморажуємо, трошки охолоджуємо.
Продавчиня Людмила розповідає, останнім часом важко зберігати продукцію належним чином. Аби підтримувати свіжість продукції, користується альтернативними методами охолоджування. Дуже проблематично, дуже проблематично. Немає світа, немає де зберігати, тим більше наша бринза. Нам треба її остудити, зберігати, щоб вона в холоді була. У нас є вода морожена, собою плюс-мінус, ми зберігаємо її в відрах, заливаємо холодною водою, і щоб хоч плюс-мінус вона була до покупателя хорошою. Заступник начальника управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Олег Прищенко говорить, такий спосіб охолодження не відповідає нормам безпеки харчової продукції. До того ж, продаж продукції на відкритому ринку під час спеки може впливати на безпечність продукції. Така альтернатива не допускається. Тут створюється ризик контамінації, забруднення від тих бутилок зі льодом. І до харчового продукту. Не може такого бути. Якщо це відкрите, це згідно вимог, воно адміністрація ринку не повинна дозволяти до реалізації. Тобто людина, яка реалізує, повинна встановити холодильну вітрину. За словами експерта, молочна, м'ясна, рибна продукція та яйця мають великий ризик швидкого розвитку бактерій, через що продаж такого товару літом без холодильної камери майже неможливий. Олег Прищенко каже, люди мають розуміти, відповідальність за безпеку придбаного товару лежить не тільки на реалізатору, але й на самому покупцю. Щоб купувати безпечні харчові продукти, експерт радить звертати увагу на такі критерії. По-перше, це не купувати на стихійних ринках, стихійних алейках. Це перше, на що акцент, тому що багато купується на стихійних ринках, умовно, на алейках, потім... Немає до кого звертатись, тому що це стихійна торгівля. Друге, на що потрібно звертати, це на маркування харчових продуктів, якщо це промислове виготовлення. Тобто і наявність маркування, відповідність маркування і терміни придатності. Якщо продукт домашнього виготовлення, завжди вимагайте у продавця експертний висновок лабораторних досліджень, радить Олег Прищенко. Це висновок, який... Тобто це буде свідчити про те, що цей харчовий продукт пройшов оцінну експертизу, він є безпечний. Під час нашого візиту майже всі продавці мали при собі експертні висновки лабораторного аналізу свого товару. Проте декілька реалізаторів мали прострочену довідку, а у декого вона взагалі була відсутня. Інспектори Миколаївського рибоохоронного патруля проінспектували ділянку акваторії Березанського лиману. Браконьєрів та заборонені знаряддя лову вишукували з берега. Під час трагедії на Каховській ГЕС вода тут дуже опрісніла і зайшло дуже багато, велика кількість риби. Тарані мілкої, короб, щука появилася, окунь. Під час заходу інспектор помітив підозрілі поплавки. Для того, щоб перевірити, чи дійсно це заборонене знаряддя лову, співробітник рибоохорони вдягає гумовий костюм, бере пластикову ємність і йде перевіряти. Було виявлено заборонене знаряддя лову сіткою ліскову, кількість 2 одиниці, ячія 22. Вони біоресурсів не виявлено, було витащено із водойми, буде складено акт безхозу та здано в контору. Зазвичай сітки з такими вічками ставлять на кефаль, говорить Микола Ілюк. Довжина цих двох сіток приблизно 100 метрів. Інспектор додає, що окрім сіток є й інші заборонені знаряддя лову. Забороняється любительське рибальство за допомогою сіток, рибних пасток, усіх видів та конструкцій, за винятком риколовок типу хапка, вогнепальної зброї, пневматичної зброї, окрім підводних рушниць. Колючими знаряддями лову, острогами, арбалетами, луками та електроудочки та інші знаряддя лову заборонені. Подібні рейди організовуються щодня на різних водоймах області і в різний час доби, говорить Олександр Щербина. З початку року державними інспекторами Миколаївського рибоохоронного патруля відкрито 388 порушень правил рибальства. З них 217 грубих порушень з нанесеними збитками рибному господарству майже на 9 мільйонів гривень. Вилучено 543 заборонених знарядь лову, розповів інспектор. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах «Суспільне Миколаїв».